Маш, за маршрутом Лунь, район виконання бойових завдань. Під час руху дотримуватись транспортної дисципліни, ну і дисципліни особового складу. Вільно. Вільно. То нехай Господь Бог і ангел-охоронитель завжди буде поруч з вами. Оберігає від всякого лихого. І щоб ми були бадьорі на духу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Це від діток. Чи що у вас солодке вам? Всі посідали. Ітя, ти хочеш мені посідати? По-моєму, 15 травня цього року ми повернулися з Луганщини. Відповідно, 4-місячна була така перерва, не відпочинок, а саме перерва, тому що в цей час люди виконували задачі в місті Луцьку, у нас на Волинській області. А зараз отримали розпорядження убути в зону проведення антитерористичної операції на території Донецької області для виконання завдань з підтримання публічної безпеки, охорони громадського порядку в населених пунктах Донецької області. Підготовлено для цієї задачі підрозділ поліцейський особливого призначення. До виконання цієї завдання бійці досить підготовлені, екіпіровані відповідно. Звичайно, хотілося б, щоб озброєння було все-таки більше це такого важкого, ну, але в принципі для тих завдань зараз питання не ставиться так, що поліцейські підрозділи виконують завдання в першій лінії оборони, тобто на опорних пунктах, в окопах, як ми кажемо, зараз так питання не стоїть. Весь перший передній край утримують підрозділи Збройних сил України, а поліцейські підрозділи на звільненій території підтримують, слідкують за підтриманням порядку.